Сергій В'язовський, підприємець з міста Баштанка, розповідає, щодня цією дорогою їздить у справах. Про акцію дізнався із соціальних мереж. Для нас поїздка в Миколаїв – це 50 кілометрів. Це, здається, ніби політ на Луну. Розумієте, це вже не скора, не швидка допомога, ні, якщо станеться якийсь випадок МЧС, ну вони не дістануться. У нас люди їздять, ну як в останній раз. Це білет в один кінець. Володимир Яник з міста Баштанка працює в Миколаєві на фірмі будівельних матеріалів. Говорить, керівництво не проти участі чоловіка в акції під час робочого дня. Мій директор мене підтримує. Сказав все, що треба. Ми всім, чим можемо, тим допоможемо. Тому що ми цією дорогою возимо і матеріали. Ось і все. Все, що треба для цих ремонтів. 19-річний Олег Самойленко з Миколаєва дізнався про акцію від представників громадської організації «Національний корпус». Своєї автівки хлопець не має, цією дорогою не їздить. Говорить, хоче, щоб у всій країні були якісні дороги, тому і долучився до акції. Це не особиста якась претензія до конкретно цієї дороги, це стосується всієї країни. Учасники акції зупиняють водіїв вантажівок. Водіїв легкових автомобілів та рейсових автобусів пропускають. Водій вантажівки Євгеній Фестікан щоденно їздить за маршрутом село Горохівка Вітовського району, місто Баштанка. Йому не подобається, що трасу перекрили. Треба там перекривати коло начальства, давати їм в диню, а не тут. Що я зараз відвіз груз, нажарився, зараз стою тут, жарюся. Інший водій вантажівки Денис Фрізін їде з Одеси у Кропивницький. Без вантажу. Стоїть на дорозі близько години. І їх подержую, і не подержую. Понімаєте, ще жара, оце тут стоять. Це треба не тут стоять, це треба там в Києві чи біля Верховної Ради стоять, я не знаю. Ну, або перекривати усім дорогу, і легковим машинам, і грузовим. Бо причетні до цієї дороги всі водії, правильно? Я так рахую собі. Начальник штабу Миколаївського осередку «Національний корпус» Микита Пліханов розповідає, що вийшли на дорогу, аби привернути увагу до проблеми доріг, які потребують ремонту. Наші вимоги дуже прості. Ми хочемо, щоб патрульна поліція слідкувала за тим, щоб температурний режим, щоб фури не їхали при температурі 28 градусів Цельсія по населеним пунктам. Ми хочемо, щоб стояли вагові комплекси. Микита Пліханов запевняє, що перекриття дороги не пов'язане з парламентськими виборами. У нас є осередки в Новомбугі, у нас є осередки в Баштанці. Мені про цю ситуацію вже казали там, в марті місяці, потім в квітні, травні. Ми чекали, там, всі нам обіцяють, що нам з Баштанки закінчать до міста Миколаєва напрям. Там всі бачать, що відремонтували від Казанки до Нового Буга, і ми чекали, коли воно прийде. Але воно не робиться. Як показує практика, під вибори наші депутати всі хочуть попіаритися і активізуються для вирішення проблем людей. Ми, як партія «Національний корпус», не приймаємо участь в парламентських виборах, тому для нас це момент, коли можна спробувати зробити щось добре для людей. А от політолог Наталія Ніколаєнко говорить, що акція на дорозі Н-11 спеціально організована напередодні парламентських виборів. Це суто класична українська виборча технологія – знайти больову точку, на неї почати тиснути і використовувати для підняття своїх рейтингів. Дуже багато факторів говорить на те, що чому саме в цей час, чому не взимку, чому не в травні місяці, чому не перед президентською кампанією, чому саме зараз. Тому що це певний такий, знаєте, момент попасти в новинний ряд не тільки місцевих каналів, а й всеукраїнських каналів, про себе заявити і показати. На місці чергували працівники поліції, приїжджали на місце події і працівники Укртрансбезпеки. З кореспондентами Суспільного і ті, і інші спілкуватися відмовилися. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, новини UA Миколаїв.